Ринок праці Закарпаття нестабільний, проте тенденції такі. У пошуках роботи 80% жінок, решта чоловіки передпенсійного віку. Усе через мобілізацію. Ужгородець пан Мирослав прийшов у центр зайнятості у пошуках відкритих вакансій. Шукаю роботу. Мене скоротили, а прийшлось стати на центр зайнятості, щоб шукати роботу. У мене багато професій. Остання професія – це заступник директора по господарству. Я б тепер вже хотів спокійно жити. Вже під 60 я б хотів десь, охоронцем. Хочу запропонувати на охоронника. У нас є вакансія, щойно, напевно, внесена. Охоронником на завод «Турбогаз». Дуже дамо вам рекомендації. Зараз зателефоную роботодавцю, що на котру годину ви б могли з ним переговорити, зустрітися. Охорона на охоронну фірму, так як людина, можливо, планує собі. Так, те, що я й шукаю. Так. Дякую. Брак кадрів – одна з основних рис ринку праці Закарпаття. Якщо раніше роботодавці неохоче брали на роботу молодь та жінок, то зараз попит на робітничі спеціальності без гендерних особливостей. Самим складним було це знайти нову команду, тому що фахівців на верстати знайти тут було практично нереально. Постійно відкрита вакансія інженери-конструктори. Ми плануємо відкривати конструкторське бюро, і тому ми можемо приймати безліч людей талановитих. Тому ми готові приймати. Шукаємо. Друга вакансія – то дизайнери. Дизайнери-конструктори – це люди, яких ми шукаємо, набираємо і готові брати багато їх. Якщо у 2023 році у Центрі зайнятості Закарпаття вакансій було 6 тисяч, то на початку 2024-го – 1500 роботодавців у активному пошуку працівників. Більше вакансій у нас було в переробній промисловості – це 27%. 18% – це в торгівлі. 10% – це в освіті і 10% – в охороні здоров'я. Якщо беремо у розрізі професій, то найбільше вакансій пропонувалося для працівників сфери торгівлі та послуг. Це 20%. 18% – для кваліфікованих робітників з інструментом. 15% – для робітників з обслуговування устаткування. 14% – для некваліфікованих робітників. 10% – для фахівців. І 10% для професіоналів. Майже 4,5 тисячі осіб було працевлаштовано минулоріч за сприяння Центру зайнятості. З майже тисячі внутрішньопереміщених осіб краю третина вже знайшли роботу. Наразі ситуація на ринку праці залишається складною. Низька середня зарплатня – 10 тисяч гривень, брак робітничих кадрів. Це кухар, бармен, офіціант, верстатник деревообробних верстатів, водій автотранспортних засобів, слюсарі, складальники електронної апаратури, тобто різні вакансії. Ускладнює підбір і комплектування даних вакансій – це низька заробітна плата, яка була запропонована роботодавцем. Є і вакансії із високою заробітною платнею – це понад 20 тисяч. Це у нас бухгалтери, економісти, фахівці IT-сфери, лікарі, інженери – водії автотранспортних засобів категорії Г і С. Наразі на обліку Центру зайнятості 1600 осіб у пошуку роботи. Це рекордно низька кількість безробітних. Причина – нелегальне працевлаштування та мобілізація. Проте офіційні цифри не співпадають з реальною картиною.